Ми сьогодні відпрацьовуємо знову вогневу тактику та тактику малих груп. Завдання – здійснити штурм, наліт на ворожий об'єкт за застосуванням вогнепальної зброї, знищити ворога і відступити. Оце, значить, троєчка теж витягує. Якщо троєчка втратить, прикриває. Готові, хлопці? Готові. Розвідник, він має, ну, можна сказати, бути як вундеркінд. Тобто в такому плані. Він заходить на ворожу та на територію. Все залежить від того, які в нього цілі. Чи здобуття інформації і зайти-вийти, або ж зайти, зробити якусь диверсійну роботу, або ж виявити так само розвідгрупу, ну, противника і знищити. Наприклад, ми знаємо, що в такому-то в квадраті, по нашій інформації, висунулася група розвідників чи там диверсантів противника. Групі надається у вас задача, і висувається група, і знищує противника. Двоє, пішли, перебіжками, ми прикриваємо. Розвідгрупа, яка висувається для того, щоб отримати інформацію, вона бере полоненого. І це вже не раз це було, яке от наше управління, дуже, ну, багато є прикладів, коли брали от, ну, от полонених, і полонені давали ту інформацію, який, ну, от не дасть там чи спутник, чи що, він участвує в війні, і в нього є, ну, доступ до інформації його підрозділу. Коли були бої Ірпінь, Буча, Гостомель, коли наші розвідники Мощун, вони були на лінію, заходили на ту територію і давали координати, і артилерія чітко знищувала ворога. Тобто вони бачили, де воно все знаходиться, тому що це були і ліса, були, і все, воно неможливо його побачити зверху, то заходили розвідники, давали координати, і артилерія, ну, відпрацьовувала, то це завдяки розвідникам було. Слава Україні! Героям!